Всім привіт, з вами перша у Львові студія автодетелінгу Imperial Graz. За моєю спиною стоїть Audi Q7. Цей автомобіль до нас приїхав на повний детелінг комплекс. Машинка 2020 року. Машина вже була трошечки підцарапана, забруднена. Саме початку, що ми зробили? Саме початку ми повністю відчистили весь кузов від бітуму тормозної стружечки, повідчищали до максимально ідеального стану диски, повідчищали повністю всі вікна, включно з панорамою. Повідчищали повністю вихлопні насадочки, повідчищали весь кузов і зробили детелінг очистку всього інтер'єру. В салоні автомобіля ми все максимально тут очистили, відпарили шкіру, нанесли захисні покриття та нанесли захист на два основних монітори. Точно так само прополірували та відчистили всі прийомчики. Зовні автомобіль повністю відполірували. Відполірували його максимально до ідеального стану. Ось можна подивитись. Відреставрували мілкі пошкодження. Були пошкодження в нас на кришці. Ось тут була сильно затерта кришка. Воно тут менш помітне, знизу трошечки більше, але тут взагалі були роздуми на рахунок того, щоб перефарбовувати повністю кришку багажника. Тоді по автомобілю ми ще зробили повністю всі антихроми навколо вікон. Зробили антихром нижніх частин. Зробили антихром повністю ось цих всіх глянців, замінили значки на чорні, зробили антихром по низу разом з вихлопними насадками та нижньою чорною губою і перефарбували в чорний глянець задні шильдики. Точно так само спереду на автомобілі ми зробили повний антихром навколо решітки, значки, всі решіточки. Зробили оці включення з чорним антихромом, нижню губу, поміняли значок і передню частину автомобіля затягнули в антигравійну плівку, тобто повністю капот, передні крила, арочки, оптику, затягнули зони під ручками і затягнули повністю куличку заднього бамперу. Так само повністю весь автомобіль у нас захищений нанокерамікою, всі вікна в антидожджу. І ось так круто вийшла вся машинка без хрому, з повним антихромом в керамічному покритті та захищена антигравійною плівочкою. Плюс так само і підкапотний простір у нас максимально весь відчищений та законсервований, як завжди, на всіх автомобілях.